І з нами на зв'язку художник Сергій Коляда. Ну, я представлю, пане Сергію, декілька слів про вас для наших глядачів і радіослухачів. Ви одесит, який мешкав і вчився в Бердянську, відвідував студію образотворчого мистецтва, навчався на факультеті іноземних мов Запорізького університету. Звідки вас виключили в 91-му року, бо малювали карикатури на радянську владу в газетах? Скажіть, в яких газетах ви малювали ці карикатури? Доброго дня всім глядачам, слухачам студії. Ви знаєте, на той час це були, можна сказати, підпільні газети, андеграундні. Ми насправді з друзями робили макети. Це такий, знаєте, кустарний спосіб був. Треба було клеїти ці макети, малювати ілюстрації, друкувати на друкарських машинках колонки, робити цей макет. І потім клеїли його і везли прибалтійські країни, там же я навіть не знаю, хто там далі займався, там друкували на ксероксах і ці газети привозили назад. Це були газети Української республіканської партії, УРП, рухівські, ну багато там, свої місцеві запорізькі теж були різні. Ну, я пам'ятаю ці газети, бо я тоді навчався у Львові. Ну, у Львові їх дуже багато було місцевих, але приємно чути, що були і запорізькі газети, рухівські, і УРП. Унікальний ви художник тим, що малюєте тільки кульковою ручкою, так? Ви знаєте, ні, я малював до 12-го року кульковою ручкою, але я потім перейшов на більш сучасні технології. Я працював в анімації, до речі, працював у нашого теперішнього президента, в сказочній Русі його. Тобто там вже ми робили анімацію на комп'ютерах, і зараз карикатури я малюю на комп'ютері. Це і більш швидше, і ефективніше, і ви знаєте, зараз події дуже швидко змінюються, і треба слідкувати і дуже швидко малювати, щоб вони актуальні були. Пане Сергію, до війни ви малювали різні темні сторони нашого життя, нашої країни. А чи змінилися ваші напрямки після початку широкомасштабного вторгнення з боку рашистів? Так, ви знаєте, я раніше, мені закидали навіть багато людей, що я не люблю свою країну, бо дуже різко критикую і владу, і соціальні якісь негаразди. Але я завжди відповідав тоді, що я так само роблю, як робив Тарас Шевченко. Він багато теж критикував, і у нього навіть у віршах такі, знаєте, іноді були суперечливі навіть фрази, що він там, я не люблю країну свою, бо всі раби тут і так далі. Так і я його наслідував, малював, але зараз, ви знаєте, у нас спільний ворог один, і критикувати я критикую тільки його, бо ми маємо всі єднатися і не маємо права сваритися зараз за будь-які, критикувати будь-які негаразди. Ми маємо зараз критикувати тільки країну-агресор, яка на нас напала. У вас це моя думка. Так, у вас багато карикатур спрямованих на Захід, аби там дізналися і зрозуміли смисл нашої війни, за що ми воюємо, так я розумію? Так, на Захід, ну крім того, просто їх друкують в англомовній газеті «Київпост», і тому це теж, можна сказати, що мій внесок у справу показати правду, що у нас відбувається, в тому числі західним глядачам. Скажіть, які відгуки отримуєте? Чи є у вас, ну, чи збираєте, можливо, якісь відгуки? Ну, відгуки у більшій масі свої позитивні. Тобто, особливо іноземці, вони і раніше мене, ну, дуже казали схвальні слова про мене. І зараз багато іноземців кажуть, що я роблю добру справу, показуючи це, ну, правду,
показуючи її західним глядачам якраз. Бо то, що тут відбувається, ми і так самі знаємо. А чи знаєте, яка є реакція на ваші карикатури у ворога нашого на Росії? А у ворога на Росії, так, там багато, я так думаю, коли в цей Київпост друкують і на їх соціальній сторінці в Фейсбуці, то там я бачив багато відгуків негативних, саме, ну, я так думаю, що це боти, хоча в них там написано країна, де вони мешкають, там і Канада, і Америка, там і Африка, я не знаю, але мені так відчувається, що то росіяни, які просто володіють англійською мовою, і вони там помиї льють на це, на то, що я малюю все. Бачимо, вам від вас дістається Путіну і Кирилу Шойгу, а чи картопельному фюреру теж є місце в ваших карикатурах? Так, у мене декілька карикатур є, де він саме, де Путін змушує Лукашенка теж приймати участь у цій ганебній війні і направляти свої війська туди. Ну, до нас, тобто. Скажіть, а яка ваша найзаповітніша мрія? Ну, зараз у нас у всіх мрія. Заповітна, сама головна, це скоріша перемога. І щоб ціна була не така важка, як зараз. Поменше втрат. А як ви гадаєте, як довго триватиме війна? Ну, хотілося, щоб вона швидше закінчилася. Мені здається, що тут дуже велику участь бере Захід. Але якщо б він більше ми отримували саме військової допомоги і озброєння, які нам потрібні, це, ну, це б швидше закінчилась війна і, ну, і скоріше перемога настала. Зараз важко мені сказати, я не можу такі прогнози зробити, коли вона закінчиться. Пане Сергію, чи встигли ви вже відреагувати на мобілізацію на Росії у своїх карикатурах, у ваших малюнках і творах? Ну, у мене вже багато в карикатурах було тема, те, що тут росіяни втрачають багато своїх кадрів. Ну, зараз я нещодавно я зробив одну, там, де присвячена більше новація хвиля мобілізації, але там всі втікають. Тобто, ну, за кордон намагаються втекти російські юнаки. А сюжети ви самі придумуєте для ваших творів? Чи хтось, можливо, допомагає, підказує? Ну, основна маса, так. Основна маса – це я придумую. Іноді головний редактор з «Київпост» мені щось може підказати. Або навіть декілька карикатур мені навіть ідея і дружина підказала. А коли малюєте Путіна, ви дивитеся на його фотографії чи з голови? Ну так, звичайно, я на всі фотографії всіх своїх персонажів дивлюся, звичайно, дивлюся. Це скільки часу забирає намалювати ось фотографію у вас? Ну так, десь 1-2 дні. І те, я ж просто кажу, що зараз це просто завдяки комп'ютерним технологіям це швидше робиться. Бо якщо б я малював, як раніше це було на папері, художники малювали, це дуже багато часу виходило б. Зараз ви це малюєте в комп'ютері, так? Комп'ютерна графіка? Так, це, ви знаєте, зараз художники використовують графічний планшет і фотошоп. І от завдяки цьому і малюють такі прилади. А, до речі, чи рахували ви кількість доробків, які з'явилися у вас після початку якраз ось цієї так званої спецоперації, ну, насправді повномасштабної війни? Ну, саме карикатури ви маєте на увазі? Ну, а ви, крім карикатур, ви ще займаєтеся чимось, так? Ну, я просто малюю, зовсім не зв'язана робота з
з політикою. Я просто ще малюю як фрілансер для однієї компанії ігрової. Ну, тобто, знаєте, для комп'ютерних ігор. Тобто, це зовсім інша галузь, але вона теж приносить гроші. А як вам вдається переключатися дуже просто? Ну, я просто звик уже, коли я працював в анімаційних компаніях, ми там робили на ефіри, і треба іноді було навіть і до другої ночі на роботі бути. І переключалися з одного мультфільма на інший, і взагалі на ігрові фільми, там було треба мені розкадровки малювати. І, тобто я звик уже до таких графіків і звик переключатися. А от коли ми переможемо, що будете малювати? Які карикатури? Чи будуть вони? Будуть ще. От сьогодні я вже зробив, надіслав, але вона ще не вийшла з друку. Там карикатура буде, ну так, я заінтригую, про повернення Медведчука до Путіна. Пане Сергію, ще цікаво, чи стежите ви за взагалі карикатурним мистецтвом, можливо, в інших країнах, і взагалі в нас, наскільки воно поширене? Мені здається, що зараз, ну, це не дуже такий поширений пласт. Ні, чому? Я не згоден. У нас, якщо ви бачили в соціальних мережах, то дуже багато зараз художників, навіть ті, які не малювали карикатури, вони перейшли до карикатур. Або навіть, може, це не зовсім чистий карикатурний стиль чи жанр, але це, як вам сказати, все одно якось вони намагаються критикувати путінський режим і показувати війну. Деякі показують, ви знаєте, може, не в карикатурному стилі, а в більш героїчному стилі. Деякі більш, може, якийсь треш такий про Росію малюють. А, ну, саме в чистому жанрі все одно багато художників. А чи хотіли б ви... І за кордоном також. Так. А чи хотіли б ви, щоб ваші карикатури друкували Шарлі Ебдо, французький сатиричний журнал відомий? Ну, я думаю, що всі художники-карикатуристи мріють, щоб якось туди попасти хоч раз. Ще не було дебюту у вас там? Ні, ще не було. Буде? Бажаємо. Ну, може буде. Та бажаємо вам успіх у ваших справах, в цих починаннях. Дякуємо за вашу роботу і за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Отже, художник-карикатурист Сергій Коляда в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Тримаємось до перемоги. Дякую вам, до побачення. Слава Україні! Героям слава!